Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Депутати Тернопільської міської ради ухвалили бюджет міста на 2019 рік. До угоди становлять понад 2,5 мільярди гривень, видатки – майже 3 мільярди. Порівняно із цьогорічним бюджетом, доходи зросли на 100 мільйонів, видатки – на 500 мільйонів. Ці гроші планують витратити на зарплати працівників бюджетних установ, освіту, енергоефективність і розвиток сіл, які долучились до Тернопільської громади. За бюджет на сесії міськради проголосували 35 депутатів – проти не голосував ніхто і жоден депутат не утримався. «35 за, дякую всім». «Це бюджет гарантій виплат усіх соціально захищених статей, зокрема це заробітна плата для усіх бюджетних установ. І якщо порівнювати з попереднім роком, то в попередньому році, наприклад, для шкіл ми мали фінансування на 9 місців, для закладів профтехосвіти – тільки на півроку. А в цьому році ми передбачили в бюджеті, знайшли можливість практично 100%. В цьому році ми будемо вперше також мати місцеві запозичення, які будуть спрямовані на реалізацію інвестиційних проєктів, зокрема, мова йде в сферу енергозбереження і енергоефективності. Це буде глибока термомодернізація закладів освіти, де буде залучено майже 390 мільйонів. І 12 мільйонів буде залучено на програму «Світло без ртуті», де зовнішнє освітлення в місті практично буде замінено на якісніше, яке буде краще і не буде шкідливе. Також в цьому році вперше, оскільки громада сформувалася, в нас є приєднані села до громади, також передбачені відповідні кошти для фінансування цих громад. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Про це нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, до 16-ї години світла не буде у селах Обич і Залісті Шумського району. І до 18-ї години світло вимкнуть на вулиці Нечая у Збаражі. У Тернопільському центрі соціального обслуговування населення відбулася благодійна акція до Дня Святого Миколая. Про це нам повідомив директор цього центру Віталій Хоркавий. За його словами, для 60 малозабезпечених жителів міста підготували подарунки і святковий обід у благодійній їдальні, яка діє на базі центру. Також під час акції відбувся концерт за участі тернопільського гурту «Акорд». На події була наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій Фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні о 14-й годині у Палаці кіно, що на вулиці Франка, у Тернополі розпочнеться третій всеукраїнський форум «Кінохвиля». Про це нам повідомила співорганізатор заходу Наталія Турчин. За її словами, під час кінофоруму встановлюватимуть рекорд зі створенням мультфільму із залученням найбільшої кількості гаджетів. Зніматимуть його з допомогою мобільних телефонів діти, які відвідують кіногуртки. Результат продемонструють в останній день кінохвилі. Триватиме захід до 22 грудня включно. Цьогоріч він відбувається під гаслом «Відчуй своє кіно». Оскільки буде працювати понад 20 локацій, кожен тернополянин зможе серцем відчути ту стрічку, яка, власне, йому до вподоби, або обрати ту панель, яка його зацікавить, і щоб вона могла сформувати якось у майбутнього його ставлення чи його місце в українському кінематографі. Вивідує також те, що цьогоріч буде підбити підсумки кіно-року у Тернополі, це вже друге так, і стартує новий 2019 рік, кінорік також із Тернополя. Величезна кількість гостей, неймовірно цікавих, неймовірно захоплюючі майстер-класи, кінострічки, все це у рамках третього всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Також 19 грудня о 15:00 у літературному Тернопілі буде кастинг відбуватися від Одеської кіностудії. Це буде кастинг для діток віком від 5 до 14 років. Попередній запис не потрібний, це буде в живій черзі, оскільки минулі роки показали, що однаково люди хоча заповняють анкети, але мігрують туди-сюди і якось простежитися за тими відсумками часу дуже складно. Для того, аби охопити якомога більше тернополян, хочу зайнятися в кіно, ми робимо живу чергу. Паралельно в магнетик
One Academy, це на вулиці Крушельницькій, 43-36, поруч магазину «Світлофор». О 15-й годині стартувати на майстер-клас Костянтина Лінартовича з дубляжу для дітей і підлітків, а також буде відбуватися класом для дикторів і акторів дубляжу. Це будуть діти віком від 5 до 14 років. Тож, якщо ви хочете, щоб вашим голосом заговорив улюблений мультиплікаційний герой, це діснеївський, а це будь-який європейський мультфільм, або відомий голівудський актор, будь ласка, приходьте на кастинг дикторів і дубляжу. В Палаці кіно ми стартуємо о 14:00, це такий буде своєрідний офіційний кіностарт, він більш такого сімейного типу, тому що весь день 19 числа буде присвячено Святому Миколаю і сімейним, власне, кінопереглядам і розвагам. І у ці хвилини в ході форуму «Кінохвиля» триває кастинг на зйомки фільму «Течія», який проводять у Тернополі в бібліотеці музею літературне Тернопілля. Розпочався він о 12-й годині і триватиме до 20:00. Режисер стрічки Поліна Горобець, студентка Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. «Течія» – це трагікомедія, у якій йтиметься про весілля. Фільм тривалістю 25 хвилин зніматимуть у Тернополі з 24 до 27 грудня. Потрібні 30 акторів. На 13-ту годину на кастинг прийшли двоє людей – жінка, яка відмовилась нам дати коментар, і тернополянин Петро Мазерчук. Я тренер з тейквондо, опит в зйомках маю в серіалах, кліпах, рекламах. Прийшов на цей кастинг, і мені сказали, що мене взяли. Ну, тут треба, що буде, постановку бою зробити. Сказали, 3 знімальних дня, останній день буде до 4 ранку. Більше про кастинг дивіться у наступному випуску новин о 17 годині. І на цьому у мене все. Більше про події в області вам розповість Марія Котенко о 17 годині. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.